Буквально вот недавно я думал, что надо какой-то успех в жизни, еще что-то. А потом так подумал, что лучше успех может и прийти, только если будешь заниматься, что приносит удовольствие. 14-річний Михайло Єлизаров полюбляє вивчати щось нове. Нещодавно хлопець захопився маркетингом, а в майбутньому мріє створити бізнес. Коли Михайлу було 6, йому діагностували м'язову дистрофію Дюшена. Внаслідок рідкісної хвороби мускули в підлітка поступово слабшають, втрачають свою функціональність легені та серце. Мишечна маса не набирається, а вона теряється, якщо робити там чрезмірні нагрузки, травми якісь отримати. То есть, если получить там перелом, то с большей вероятностью, что в дальнейшем ходить уже не получится. Такі пацієнти змушені згодом пересідати на інвалідний візок. Тривалість життя людей з цим рідкісним захворюванням в Україні майже в 2 рази менше, ніж в Європі. Адже в нашій державі їх не забезпечують необхідним лікуванням. Нам було дуже тяжело взагалі прийняти как бы, крісло, тільки вот зимою. Гулять нам хотелось выходить, и в плане того, чтобы не по гололеду, то есть можно было упасть и травмироваться, я Мишу уговорила сесть в инвалидное кресло. Несмотря на то, что по дому Миша передвигается сам. И надо подход особый, наверное, к детям иметь. Объяснять, что особенные дети, они такие же, как и все, что они не страшны ничем, не опасны. Что просто из-за обстоятельств так произошло, что они ходить не могут. Якомога довше тримати м'язи в тонусі допомагає реабілітація, якою пацієнти займаються майже щодня. На місяць така послуга може коштувати декілька тисяч гривень. Я, допустим, коли перший раз перший день займався плаванням, дуже устав, але потім в дальнейшем, як займався, воно усталості особо навіть не приносило. Михайло та його друг Максим, який також має таке захворювання, створили спільний проєкт. Хлопці збирають та продають натуральний трав'яний чай. Виручені кошти відкладають на реабілітацію, хоча це не головна мета проєкту, впевнений Михайло. Люблю розрахунки всякі, вивчати психологію людей, ну, восприятие продукції. Хочу розширяти продажі вже і свого чаю. Ми гордимося друг другом, він мною, я їм, тому що якісь там свої намагаємося внедрити. Проекты, которые ну, достаточно успешные. В том же, то есть чай – это совместный проект, это тоже нас объединяет. Миша – мотиватор, он толкает к реализации каких-то определенных вещей, потому что, как он говорит, ты мои ноги, я твоя голова. Наразі хлопці продають чай у соціальних мережах, планують розширяти асортимент, розробляти інші товари. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».